4 часа дня и креативный день, конечно же, с кем? Да вместе с нами, стартап-шоу с этим прекрасным красавчиком, мистером Сани. И у нас, лавикою, красуною, розумницею, яка буде зараз повідомляти, що? Да-да-да, месенджер, работающий без интернета. Рейтинг найцікавіших туристичних місць в Україні. В чем секрет победы Идея X? Об этом будет рассказывать наша гостья, будет давать вам советы, как все же одержать победу и выйти с лаврами, так Приможця. Сказать. Ух! Важного-важного чоловіка. Ступко Софія – представниця львівського туристично-спортивного проєкту «Манівці», ініціатива якого у 2011 році перемогла у конкурсі «Ідея X». На отримані кошти команда закупила 8 каяків, на яких безкоштовно вчаться та тренуються усі охочі. Софія, доброго дня. Привіт. А скажи, будь ласка, ось кого більше серед клієнтів проєкту? Молоді або ж вже там дорослих людей? Хто спортсмени ці? Переважно молодь. А який вік? Від і до? Ну, в нас від 10 років і десь до 35. А якщо 10 років, то, мабуть, приходять з батьками? Переважно так. Але приходять часом і молодші, і, до речі, молодь, це там не закінчується, ну, так дуже в законі десь прописано, що молодь, це до 35 років. Ні. Молодь, це поки людина себе почуває молодою, і в нас є і набагато старші люди, які теж, ну, душею молоді. Слушай, а от на твій взгляд, які самі активно посещаємо міста в Україні? Куди хочуть бути? Больше всего попасть туристы для того, чтобы посмотреть, там побывать. Вот по твоему проекту ты заметил? Ну, с активных мест это Карпаты. Карпаты – это то место, где у нас клондайк всего спортивного, активного и интересного. В 2011 році вы стали переможцями, ваша команда стала переможцями Idea X. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, ось яка киллер-фіча була у вашого проекту, що зацікавила жюрі? Може те, що він був такий новаторський, і ну, 2011-му ще не було дуже багато якихось там соціальних пропозицій. Ну і наша ідея, що це безкоштовний, соціальний для дітей. Ну, я думаю, що саме цим ми підкорили людей. А як швидко ви отримали от сам тот обіцяний приз, подарок? Дуже швидко. Тобто ми ще того ж літа, наскільки я пам'ятаю, в червні був фінал, і ще того ж літа ми закупили каяки, запустили каяк-парк і тобто ви дуже швидко отримали необхідні гроші для старту проєкту. А можна сказати, що ви вже втілили головні свої призначення саме з ті гроші? Тобто, чи можна сказати, що проєкт реалізований повністю? Так, і він продовжує діяти, тобто цих вихідних ми знову запрошуємо на каяк-парк, як кожних вихідних влітку. Молоді, креативні та дуже перспективні українці змагаються за перемогу у конкурсі «Ідея X». Хто з них отримає 100 тисяч гривень від Нескафе 3 в одному? Дивись у вівторок, 18 серпня о 17:00 на М1. Слухай, залишається лише тиждень у нас до оголошення фіналу, суперфіналу. Там збираються найкращі команди, найкращі учасники, проекти. І я пропоную тобі виступити зараз консультантом. Ось як нас зараз дивляться, якраз хлопці та дівчата, які беруть участь у битві стартапів, і вони хочуть від тебе пораду, як пройти цей етап, що потрібно для того, щоб вплинути на журі. Перш за все, бути впевненими в собі і в тій ідеї, яку вони представляють. Я зараз згадую, як я виходила перед журі 4 роки тому. І мені просто перехоплювало подих. І я така, боже, я тоді голосування тривало 3 місяці, і ми підрахували, що це загалом 20 тисяч разів люди підтримали нашу ідею, тому що тоді голосування треба було підтверджувати кожного дня. І я думаю, боже, на мені така відповідальність, така підтримка, така маса людей потратила стільки часу на те, щоб нас підтримати, все, і тепер все залежить від мене. Мені тоді перехопило подих і думаю, все пропало, але потім члени журі почали задавати питання. Я почала розказувати про ідею, я почала розказувати те, чим я живу останні там скількись місяців, і все хвилювання просто як рукою зняло, і хотілося, щоб питали ще додаткові запитання. Софія, на що більше звертають увагу судді? Я не знаю, питайте суддів. Ну, вот а ты как почувствовала? Что больше всего интересовало их? О чем спрашивали? Запитували про те, що це за ідея, тому що ну, дуже тяжко завжди в короткому тексті, тому що судді отримували такий шорт-ліст про кожен проект. І ну, там в одному абзаці дуже тяжко було сформулювати. Ну і відповідно, коли вони почали уточнювати важливі моменти, тоді власне зрозуміло, що їх зацікавило і так.
Ти в этом году участвувала в IDX? Ні, ми вирішили дати дорогу іншим і ми маємо зараз купу інших проєктів, які вже втілюємо, і щоб не розпорошуватися, може, що, за тобі, кілька років. Тоді будемо тобі бажати втілювати і далі свої проєкти і доводити їх до ще більшого рівня. У свою чергу дякую тобі за поради, будемо їх використовувати. Большое. Я впевнений, що глядачі та наші конкурсанти їх будуть використовувати, наматувати собі на вуха, на вуса, на ніс, на усі потрібні частини тіла. Так. Да, і в общем, у нас же ж фінал-то, ну, буквально несколько дней, і ми вже все, ми вже фінішуємо, у нас всі победителі будуть, ви будете знати їх імена, ви будете знати їх в лицо, так сказати, наших героїв. Поэтому не пропускайте, у нас много всего интересного. А тебе спасибо большое за то, что ты навестила нас. Удачи. Дякую. З победами тебе дальше. Я хотіла би побажати всім учасникам удачі, і головне, що навіть ті, хто не стануть переможцями, не розчаровуйтесь і продовжуйте креативити, розвиватися і втілювати свої ідеї. Дякую. Ура, товариші! Ура! І так, за далі у нас. Зустрінемося і будемо спілкуватися щодо месенджера, який буде працювати без інтернету та Wi-Fi. Будемо вам тут фокусничати з помощью iPad. Процесори з води. Будьте далі на волні всього самого інтересного.